Куди витратила гроші надані НСЗУ Чорноострівська лікарня? Підраховує збитки. Через щоденні знеструмлення жителька села Удріївці залишилась без доходу. Намолотили 500 тисяч тонн збіжжя. На Хмельниччині триває активна фаза жнив. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Лікарня не виконала договір з Національною службою здоров'я України. Пацієнт лікується власним коштом. Цього тижня у Хмельницькому НСЗУ представили результати моніторингу медичних закладів, які надають медичну допомогу при інсультах, інфарктах та пологах. Предметом моніторингу стало надавання цими закладами медичних послуг, які оплачує їм НСЗУ. Перевірку проводили протягом першого півріччя цього року. Серед порушень, зазначила голова НСЗУ Наталія Гусак, виявили, що 5 медичних закладів області приймали пологи, які не оплачувала держава. Ще 6 необґрунтовано госпіталізували пацієнтів. Якщо ж ми бачимо, що заклад не відповідав вимогам, до прикладу, ми перевіряємо інсульта, ми бачимо, що КТ не працювало в цей час у цьому закладі за результатами моніторингу, бо не було взагалі КТ-діагностики, і лікарня нас просто обманула. Ми здійснюємо перерахунки, тобто заклад повертає всі кошти, які зароблені з Національної служби здоров'я України. За її словами, в цьому році медзакладам Хмельниччини Національна служба здоров'я України нарахувала 5 мільярдів гривень, аби ті лікували пацієнтів безкоштовно. Серед лікарень області, які не витратили кошти НСЗУ у 2023 році на закупівлю медикаментів для пацієнтів – Чорноострівська лікарня. Про це кореспондентам Суспільного на прес-брифінгу розповіла Наталія Гусак. За її словами, такі дані виявила комісія НСЗУ під час позапланового моніторингу лікарні. Наші кореспонденти поспілкувались із пацієнтами, лікарями та керівництвом Чорноострівського медзакладу та поцікавились, чому ж вони не витрачали надані їм кошти. Ось що вдалося з'ясувати. За увесь 2023 рік, отримавши кошти від програм медичних гарантій, пролікувавши 220 пацієнтів в хірургії, пролікувавши 550 пацієнтів в стаціонарі, минулого року вони не закупили на жодну гривню, це абсолютний рекорд по всій Україні, на 0 гривень закупили лікарських засобів. Це, безумовно, вказує на те, що пацієнти там купують все. Директор Чорноострівської лікарні Василь Антонюк так пояснює витрату коштів. Це були дані за 23-й рік. У 23-му році це були другі керівники. Я за це не можу нічого сказати. В 24-му році в нас за кошти НСЗУ закуплено на 629 тисяч медикаментів. Лікар-хірург Микола Макогонський показує медикаменти, якими забезпечене хірургічне відділення. Сюди входять і антибіотики, і розчини, знеболюючі, будь ласка, ліки на невідкладну допомогу, на планову допомогу. Системи, шприци, тобто пацієнт, який до нас поступає, він абсолютно забезпечений всіма медикаментами і розхідними засобами. За його словами, хірургічне відділення розраховане на 20 ліжок. Зараз в ньому лікується 10 пацієнтів. Щодня в лікарні проводять 2-3 операції. Ми законтрактовані по хірургічному пакету. По хірургічному пакету це гостра хірургічна патологія, як до прикладу кілька апендицити, перфоративна виразка, гостра кишкова непрохідність. Ці всі пацієнти є, вони лікуються. Пацієнтка Євгенія Грейцер розповідає, в лікарню потрапила на ампутацію. Після операції перебуває 2,5 місяці. Більш-менш все давали, що треба, лікували, так, ну, дещо докупляли. Це дуже відповідально. Ну, що як сказати, такі дорогі лікарства, то так, а так все давали. Раїса Серветник також після операції. Лікується, каже, місяць. Була операція, тяжка така операція, довго, більше 4 години робили. Ну так, тяжко трохи відходимо, бо великі проблеми там. Тут все дають лікарняни нам. Перев'язки роблять, все за їхній рахунок. Чорноострівська лікарня розрахована на 40 ліжок. Зараз тут лікується 30 пацієнтів, розповідає директор Василь Антонюк. На 2024 рік Національна служба здоров'я України виділила на заклад 10 мільйонів гривень. З них вже витратили 6, говорить директор.
Це на заробітну плату, на медикаменти, на закупки апаратури, на поточні ремонти ми витрачаємо. Пакети допомоги хірургія, хірургія одного дня, поліклініка, пакет законтрактований, законтрактовані паліативна допомога, гістероскопія. Голова Чорноострівської громади Михайло Дзісь говорить, в 2023 році кошти НСЗУ на закупівлю медикаментів дійсно не витрачались. У 2023 році кошти НСЗУ на лікарню було в два рази менше, ніж зараз на цей період, який зараз за минулий рік поступило менше, ніж зараз є. Якщо було 6 мільйонів, і ті кошти ми витратили тільки на оплату праці нашим працівникам. А кошти на закупівлю медикаментів виділила селищна рада з місцевого бюджету. Це 190 тисяч. Ми закупили, ми перерахували, і лікарня закупила цих медикаментів. За його словами, керівництво лікарні та місцева влада контактували із Національною службою здоров'я України. Попри наявні зауваження до роботи закладу, про розрив контракту із НСЗУ та припинення надання безкоштовної допомоги пацієнтам не йдеться. Збитки від щоденних знеструмлень підраховує жителька села Кам'янець-Подільського району Валентина, яка каже, доглядає кіст та виготовляє зі свіжого молока напівтверді сири. Та електрику вимикають, холодильник не працює, молоко на спеці швидко скисає і робити бринзу нема з чого. Буде просто м'який сир. І нічого не поділиш, нічого не зробиш. Валентина виливає в каструлю кілька трилітрових банок з кислого козиного молока. Каже, вона виготовляє козину бринзу тільки зі свіжого молока, а без електрики і холодильника молоко швидко скисає на спеці. Це взагалі треш, це жах. І от одного дня не було 9 годин світла. Все молоко моє скисло, все мій підробіток пішов на смарку. У господині кілька дійних кіз, цап та козенята, яких пасе на околиці Удріївців. Зі слів Валентини, кози добре доїться. Одна з них тричі на день дає по 2,5 літри жирного молока, з якого виходить напівм'який сир та бринза. Та каже, як саме її робить. Дуже просто. Звичайне молоко, треба так, от вчорашнє хороше молоко, сьогодні ранішнє мене вже постояло так до обіду. І додається фермент, ну там по рецептурі, строго по рецепту треба все робити, бо дотриматися температурного режиму, правильно дати дозу фермента, вчасно її відсидити, бо так туди-сюди і може не получитися. Жінка каже, за час знеструмлень бринзи робить дуже мало та лише підраховує збитки. Якщо рахувати, ну кілограма два бринзі, ти 400 гривень, пожалуйста, як корова, як зуком злизала. Купити генератор Валентина не може, статки не дозволяють. Тим часом молочарство і сироваріння – єдиний її дохід. Жінка ще не пенсіонерка, а роботи в селі немає. Про свій невеликий підробіток Валентина каже, варити сир почала, бо за жирне козине молоко заготовачі правили 7 гривень за літр. Продавати молоко на базарі Валентина не може, до найближчого ринку немає чим доїхати. Просити про допомогу жінка, яка веде одноосібне господарство, не пробувала. І в області їй не допомогли, розповідає телефоном начальник обласного управління розвитку АПК Олег Омелянюк. Якщо брати по обласній програмі АПК, яка заключена до 27-го року, програма діяла в минулому році, в цьому році не діє за браком коштів в обласному бюджеті. За графою техніка та обладнання ми могли допомагати людям, але що вони мають бути зареєстровані як фізична особа-підприємець. За його словами, допомогу могли б надати за програмою через Державний аграрний реєстр, який фінансує Мінагро. Збір ранніх зернових культур завершили на півдні Хмельниччини, в Кам'янець-Подільському районі. Цього року жнива через теплу погоду навесні розпочали на два тижні раніше, розповідає голова Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області Ігор Гай. З його слів, в цьому році на врожайність вплинули погодні умови. Наразі на Хмельниччині триває активна фаза жнив, розповідає начальник обласного управління агропромислового розвитку Олег Омелянюк. За його словами, станом на цей час по області намолотили 500 тисяч тонн збіжжя із середньої врожайністю 64 центнери з гектара, що вдвічі більше, ніж в інших регіонах України. Чиновник говорить, жнива на Хмельниччині триватимуть ще приблизно два тижні. Загалом по області планують зібрати 1,5 мільйона тонн збіжжя, які в минулий та позаминулий роки. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!